Майже 200 арештів, 68 затримань та незаконні вироки. Правозахисники з Кримсько-татарського ресурсного центру дослідили порушення окупантами прав людини в Криму. Так, за перші 9 місяців року відбулося 40 обшуків, більше половини з них в оселях кримських татар. Переважно через огульні звинувачення у тероризмі, зберіганні зброї та участі у батальйоні імені Номана Челебіджіхана. За тими ж звинуваченнями до вересня окупанти встигли засудити 12 людей. Ще 3 з початку року зникли безвісти. Всі відомості про порушення прав людини на півострові лягають у правозахисні звіти, а на їх основі ухвалюватимуться резолюції в міжнародних інституціях, зокрема й у Генеральній асамблеї ООН, каже голова Меджлісу Рефат Чубаров. А Україна використовуватиме ці дані в позовах проти Росії в міжнародних судах. Тоді, коли з'являться умови, у нас має бути все готово для того, щоб все зафіксоване, оцінено, вже одразу воно покладалося і на томи судових справ, і в інші рішення, які будуть здійснюватися по відношенню до країни-агресора. Я тут не використовую слово реінтеграцію, а саме реанімацією, реабілітацією. Бо для того, щоб відновлювати, оживляти, вичищати Крим, якщо хочете, щоб Крим виздоровів, треба бути усвідомлювати, а які ж деформації відбулися, і особливо у сфері порушення прав людини за період окупації.